У Старобільську Луганської області продовжили слухання справи Олександра Єфремова. Прокурори звинувачують колишнього нардепа одразу в кількох злочинах, зокрема, начебто в захопленні будівлі СБУ у Луганську в 2014-му. Проте захист Єфремова цю справу називає фальсифікацією. Чому? Всі подробиці в матеріалі. Продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І так вже майже 2,5 роки. На початку жовтня за рішенням суду слідство продовжили, а сам Єфремов залишається ще на 2 місяці в СІЗО. Екснардепа підозрюють одразу в декількох злочинах. Одне з головних звинувачень – начебто захоплення СБУ Луганська в 2014-му. Організація та пособництво у захопленні адміністративного приміщення на території Луганської області. Однак довести вину Єфремова прокурорам поки не вдалося. За словами екснардепа, справу затягують навмисно через відсутність доказів. Не існує ні одного доказательства, пред'явленого в обвиненні, представленого в обвиненні суда, і не існує ні одного доказаного риска. Прискорити слідство і встановити справжніх організаторів захоплення Луганського СБУ міг би допит свідків, а точніше свідка екс-очільника обласного управління МВС в Луганській області Володимира Гуславського. За словами адвоката Єфремова Андрія Смірнова, Гуславського викликали в суд аж 8 разів. Однак повістки, що запрошували на засідання, колишній правоохоронець ігнорував. Таке затишшя не випадкове. Адвокат Єфремова неодноразово звинувачував Гуславського у співпраці з керівництвом ГПУ. У грудні 2007-го Гуславський був призначений очільником тоді ще міліції у Луганську. Але сьогодні сталося диво, і ключовий свідок прийшов на засідання. Ми довго чекали цього одночасного допиту, вже більше року. Судове засідання по справі Єфремова відбувалося відразу у 2 містах. В Старобільську допитували екснардепа, у столиці – свідка Гуславського. За словами адвоката Єфремова, головним підозрюваним у справі має стати саме свідок. Адже начальник МВС Луганської області не наказав захистити адмінбудівлю від сепаратистів. Він заборонив своїм підлеглим особового складу головного управління МВС України в Луганській області використовувати спецзасоби 9 березня і 6 квітня 2014 року для перешкоджання масовим безпорядкам. Однак сам Гуславський всі звинувачення відкидає. Я не знаю, в чому тут розбіжності в моїх показниках і інших свідків. В чому тут розбіжності, я не розумію. Питання провокаційне, я вже що це провокаційне, з ким не погоджувалось. А це кадри 2014-го, одразу після захоплення бойовиками управління СБУ в Луганську. Так звана армія Юга Востока дякує Гуславському за співпрацю. Отдельне обращення господину Гуславському. Товариш генерал, ви поступили як настоящий офіцер. Ви здержали своє слово. Только лишь поэтому здание СБУ занято без жертв. Этим вы показали пример всем офицерам. Мы понимаем, что вы очень рисковали, но вы показали достойный пример всем офицерам Украины. Далі більше. Згідно показань свідків, штурмували будівлю СБУ сепаратисти, яких напередодні із СІЗО звільнив Гуславський. Як були события? Після цього пан Гуславський привозить цих 6, освобождає СВС. Вони проводять мітинг возле управления. И дается команда на штурм, и после этого они возглавляют штурм, выбивают нас с первого этажа, второго и захватывают полностью это здание. Однак на лаві підсудних залишається лише Єфремов. Чи продовжувати термін його тримання під вартою вирішать 3 грудня в Старобільському суді Луганської області. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер.